Всім привіт, кофеїн-шоу вже в ефірі. Сьогодні у вашій компанії Ігор Іванович та Роксолана, і ми починаємо нашу програму. Супер! Попробуємо дізнатися, що твориться в інтернеті. Роксолана активно моніторить інтернет, і що взагалі пишуть зараз, які основні заголовки, чим люди хвилюються? Ну дивись, хочемо чи не хочемо, але мусимо говорити про політику. Є такий депутат, який балотується до Верховної Ради по 95-му виборчому округу, звуть його Петро Мельник. Так от, він на 1 вересня привітав дітей першокласників листівками, але листівками не простими, а агітаційного характеру. Там були... Голосуйте за мене, напевно, стандартно. Всім дам нові олівці, нові фломастери. Так, звичайно, і ще прохання передати ці листівки своїм батькам. Переходимо до опозиції. Цього тижня в інтернеті з'явилось повідомлення, що нібито опозиція планує виключити із свого списку осіб, які мають незадекларовані доходи. І доходи, відповідно, на які вони собі придбали різні, побудували маленькі аеродроми, маленькі піраміди, може хтось маленькі острівці прикупили. Може хтось собі там планету якусь купив. От таких буде відключати. І нескладно уявити, як та картина буде виглядати. Така опозиція приходить. Тихесенько так пише вночі. Пише це наказ і автоматично звільняється сама ж. Звичайно, нам, простим громадянам, дуже б хотілося вірити у цю інформацію, але, звичайно, час покаже, виконують вони свої обіцянки чи ні. Сьогодні ми ще в передачі будемо мати можливість переконатися в тому, що насправді показує час. Що ще цікаво, Роксолан? Ти знаєш, я так от взагалі, а хто ти інтернет взагалі читає, як там такі заголовки? Мені просто цікаво. Ти знаєш, це як наркотик. Ти не хочеш туди заходити, але ти постійно мусиш зранку зайти, подивитися в новини. Це вже така догма і традиція для кожного українця. Що ти знаєш, пишуть? А я от помітила, що хотілося просто читати звичайні, серйозні новини і не мати на меті десь там в думках їх якось, скажімо, прокоментувати. Але це не вдається зробити, хоч би як ти цього не хотів, особливо нам з тобою, кофеїн-шоу. Тому що політика займає це місце якраз в пресі і в новинах, які б насправді мали би займати якісь актори, там якісь зірки, якісь співаки, знаєш. А в Україні, на жаль, ситуація на задній план, не цікаво читати зовсім про якусь нову яхту або там як співак якийсь впав. Це не приносить вже задоволення нікому. Так от, далі я пропоную поговорити про Миколу Азарова. Наш улюбленець. Наш улюбленець, це 100%. Ми хочемо навіть якусь передачу йому окремо присвятити. Мовою, якою він міє говорити, ми вже навчилися трішки її вимовляти. Ми так от, Микола... по-своєму якось побудемо пробувати робити передачу. Так от, Микола Азаров заявив, і не те, що заявив, він похвалився тим, що газети про нього нічого доброго не пишуть. Ну от, заробив, розумієте? Насправді, він це мав, ну, самі прекрасно розумієте, з якої сторони він це описав. Мається на увазі, що нема таких от за нього видань, які би там його восхваляли. Він от, власне, сказав, що він одного разу купив собі 100 газет різноманітних, різних видань. І жодним словом нічого доброго про владу там не було написано. Тобто, це він хотів довести, що жодної цензури в Україні не існує. Роксолана, це дуже чудово все, що ми так гарно все розуміємо, але невід'ємна частина тих всіх от подій завжди, що би там ніде ніхто не писав, і гроші. А зараз з гривною відбувається останні 2 дні щось незрозуміле. Чесно, вже є повідомлення про те, що найближчими днями відбудеться 30% девальвація цієї гривні. Є повідомлення про те, що вже видають в одні руки, в обмінниках продають лише по $300. Тобто, насправді, ситуація з гривною... Починається знову така. Або сезонна, не знаю, літо закінчується перед холодами, бо зараз треба до шуби якісь купляти, чи що. Я не знаю, хто хоче на цьому заробити. Або перед виборами знову людей лякають, що от... будете мати проблему з гривною. Що може її врятувати? От, напевно ж, є оці якісь експертні такі заяви. Є, якщо, власне, підсумувати всі ці експертні спостереження і експертні оцінки, то зараз те єдине, що може врятувати гривню від обвалу, це просто спокій українців. Панове, знаєте, в фільмі... Зберігайте спокій! В 2012 фільм фантастичний про Армагеддон була сцена в фільмі, де головний герой говорив людям, які сиділи, якщо вам з телеекрану говорять не панікуйте, то треба збирати речі і їхати геть з міста. А якщо говорять, що насправді все дуже погано, все, гривня там обвалиться завтра, це означає, що в принципі все спокійно, все треба спокійно. Якісь трохи, знаєте, хвильку невеличку підняти, трохи так людей так... До цієї жахливої ситуації із українською гривною додалась ще не менш болюча проблема – це комунальні послуги. Так от, українці вже заборгували ЖКГ катастрофічну суму у 9 мільярдів гривень. Ти ж попри ці всі одне гаразди, там вибори йдуть, там треба відпочити, там гривня, долар. Там бензин дорожчий. І ще ж треба платити комунальні послуги. А комунальні послуги для тих, хто живе от, власне, в будинках, не в приватних будинках, там взагалі, в принципі, там якось ще можна в наш час протриматися з картопелькою на городі.
то в тих мешканців, які живуть в дев'ятиповерхівках, в великих будинках, там дійсно вони платять шалені суми, не завжди за то, що їм от надає, наприклад, послуги якісь там ЖКГ. Так от сьогодні ми вирішили розібратися, по-перше, у тому, які ж насправді послуги за надають, що за що платять гроші люди державі, комунальникам, і, по-друге, як же ж вони потім виконують всі ці свої обов'язки, і як вони, якщо виникають проблеми, які способи вирішення вони можуть запропонувати простим мешканцям. Так от, мешканці будинку по вулиці Стрийській, 105, що в місті Дрогобичі, звернулись до нас із проханням допомогти їм, хоч якось посприяти у вирішенні їхньої проблеми їхнього будинку і все ж таки показати, чим же справді займається ЖО у місті Дрогобичі. Ну і ми вирішили спочатку просто взяти камеру, поїхати подивитися. Але після того всього, що ми побачили, всього, що ми зняли, у нас виникло настирне бажання задати запитання, власне, в ЖЕК, ну так називаємо його ЖЕК, хоча насправді це вже тепер ЖО, там експлуатаційне. Ну, власне, суті це не міняє. Ось що з цього вийшло. Ліфт вас працює, не працює, як довго не працює? 20 років. 26 років. Дивіться, який будинок. Лампочку сама вкручую. Я взагалі не знаю, за що я б доплатила 108 гривень. Та були такі головні майстри, інженер був, всі обіцяли, що вони це зроблять. Один мені сказав, що ми давали ніби водоканал, що це не їхня труба, що йде транзитом просто якась труба, що це не їхня, ми подавали їх водоканал, а вони сказали, що вони це питання вирішать. Ось сьогоднішній день рішають, вже четвертий рік. Саме так виглядає підвал, в якому живуть мешканці цього от будинку, який би мав використовуватись за призначенням. Ну, по ідеї, тут повинні були б вони мати свої невеличкі підвальчики, де могли тримати будь-які свої речі. Хоча насправді тут настільки моторошно, настільки брудно, настільки смердить і настільки багато сміття, що це більше схоже на великий підземний смітник, а не на підвал. Всередині квартири теж протікає так от в садах, так? Та от, пробували до когось звертатися по допомогу, на когось жалітися? Я з ними говорив. Вони кажуть, у нас нема робочих, мов таке, купуйте рубероїд. Я кажу, ну, предположимо, я на своїй квартирі куплю. А я не знаю, де затікає. Може, там взагалі десь затікає. Складуйтесь, купуйте, ми вийшлимо робочих і, мов, позаробляємо шви. Ну і так і далі мовчок. Потім мені кажуть, що вроді вони збиралися щось робити. Антени мішають на криші. Mm-hmm. Ну, люди, що на верхніх поверхах, то вони мають антени на на балконах чи десь так. А ті, що знизу, вони не дають, щоб антени скинутися. Тут у нього ключ має бути є каналізаційна труба, де йде стік з криші, щоб вода тікала. Це вже люди самі, бо вона не пробивається, там вона затоплює до четвертого поверху. Та труба забита, то ми вже самі виводили з криші, отуда вивели трубу, просто щоб не втопились, вон по стіні видно, скільки тут затоплень було. Ну, літом, так як кажуть, десь гривень 200. Влітку 200 гривень? Ну так, то я не розбираюсь, бо мама платить моя постійно. Мене нема тут, а я їй гроші таке дав, вона платить. Я відколи живу, я підвалу не бачив. Так що тут страшний будинок. Тут навіть квартиру нереально продати. У мене квартира вон стоїть на продажі, і люди не хочуть купити в будинку квартиру. У нас тече дах, у нас не працює ліфт, у нас немає ніяких житлових умов. Ми платимо комунальні, вчасно, без боргів, без нічого, а в нас, ну, взагалі умов ніяких.
Як ви, скажімо, справляєтеся з тим, що у вас 9-й поверх, у вас не працює ліфт? Як ви? Ходжу, та отак, у коляски ми лишаємо сина внизу. Ми писали заяви, ми писали, дзвонили на гарячу лінію, щоб нам зробили дах. Ніби ЖЕК пообіцяв, що зробить, але ми пішли, поприбирали своїми силами. Бо нам сказали, позамітайте, позамітайте, а ніхто далі не робить. І все. Я казала, що я буду дзвонити, бо то як не позвониш, то нічого. Ми писали, вони сказали, а що ви хочете, які люди такі, ви робіть, каже, ми вам даємо майстри. Майстри які? Які зараз можуть бути на державній роботі майстри? Ну які? Ми навіть згідні на те, що ми зберемо кошти, хіба би нам зробили. Так, наскільки розумію, тут люди просто постелили таку от клійонку, кажуть, народі, для того, щоб просто вода якось стікала цією клійонкою і просто не затікала їм в самі квартири. Місяць тому ми прибрали, через тиждень, каже, ми вже приступаємо до роботи. І до роботи так і не приступили. Зі засновник Віктор Возняк. Він обіцяв принаймні посприяти тому, щоб вашу проблему знову ж таки, принаймні ще раз ЖЕК почув і якось на це відреагував. Далі нас чекає ЖЕК для того, щоб розставити всі крапки над «і» і ще раз їх запитати, чи знають вони про проблеми, які присутні в цьому будинку, і що вони збираються з ними робити, адже гроші люди все ж таки платять. Так, і от або поза той, там знову є хвірточка, ага. І вийдете так на дорогу, туди до ЖЕКу. Одну хвірточку я вже долаю, є ще одна і тоді ЖКГ. Зараз тут обід, відповідно, нам залишилось чекати рівно півгодини. Заодно й перевіримо, чи вчасно з'являється на роботу заступник директора. Там, чесно кажучи, ситуація, ну, м'яко кажучи, жахлива. Дуже плачевна. Не знаю, хто звертався стосовно ремонту даху, але у січні місяці, в червні місяці цього року було звернення мешканців будинку про капітальний ремонт даху. Значить, через підвал проходить транзитна труба діаметром 100 мм, яка обслуговується Дрогобичем водоканалом. У вусному режимі заступник директора КП Дрогобич водоканал нам повідомив, що цього місця буде ліквідовано. Роман Степанович, ви розумієте, що усна відповідь – це поки що в цій ситуації людей, я думаю, вона взагалі нічого не вирішує, усно. От я вам скажу, добре, але ж завтра я скажу, я того не говорила. Капітальний ремонт – це повна заміна покриття, повна. Знову ж таки, це ви повідомляєте в усному режимі, чи це десь задокументовано? Письмово кому? Ви кому дали відповідь? Мешканцям будинку. Ви дали їм письмову відповідь? Обов'язково. Дали чи дасте? Дали. З ліфтом питання не 13, вже там більше, як 15 років. Ну я скажу, що власники цього ліфта і цього будинку було підприємство «Банкрот». Звісно, воно нічого не могло зробити. Ми так поговорили в загальному, дивіться, чисто по-людськи. Там живуть на 9-х поверхах люди з маленькими дітьми, і діти народжуються вже хворими, хронічними ларингітами, різноманітними отакими захворюваннями дихальних шляхів, тільки тому, що вони живуть в стінах, які вже роками просто просякнуті цією плісінню, діти народжуються хворими. Чисто по-людськи, вам їх не шкода? Ну, нам дуже шкода, і ми це питання виправимо, я кажу, але протікав дах не через нашу вину. Він протікав ще в тих власників, котрих експлуатували будинок. Але ви сказали їм, приберіть, позвоніть нам, от коли буде прибрано, наші робітники приходять і вам це роблять. Вони ж зібрали гроші, вони ж показували нам підписи, які вони збирали, вони показали нам прибраний дах. Тобто там все чекає лише ваших робітників. Хто прибирав? Ми прибирали. Вони прибирали? Ну, мешканці прибирали? Там сміття не вивезене, воно лежить ще на даху. Частково, так, але ви кажете, зберіть, ми прийдемо на своїх людей. Вони зібрали вже кошти, вони чекають тільки на ваших робітників. Чому ж вони не приходять? Пообіцяли просто минулого місяця.
Вони збирали підписи, вони збирали частину коштів. Ні, нам коштів не потрібно. Нам потрібно покривельний матеріал. А своєю стороною ми закопимо свою частину покривельного матеріалу і приступаємо. Ми завтра побуваємо, зустрінемось з мешканцями і це питання вирішимо. Тобто ви гарантуєте, сьогодні у нас є 6 вересня, так, говоримо так. На камеру. 7 вересня ви гарантуєте, що ви прийдете до мешканців, ще раз з ними зустрінете, ще раз обговорите їхню проблему так. І ще раз конкретно скажете дату, коли ви зможете приступити до тих так, от... Так, при наявності у них матеріалу, а з своєї сторони ми тобто, безумовно придбаємо. За ті от гроші, які вони платять в своїх платіжках, тобто ви за ці от гроші надаєте їм хіба робітників. Так. Тобто так дорого коштують робітники, там же ж 9 поверхів. А покривельний матеріал і робітники. Ну ви ж кажете, вони мають купити, а ви надаєте робітників. Тоді як це розуміти? Ми надаємо, зі своєї сторони, надаємо покривельний матеріал і робітників на ту суму коштів, які сплачують мешканці. А від них що треба? А від них, якщо вони хочуть більший об'єм зробити, значить, тоді вони ще додатково придбають матеріал, і ми зробимо, ну, скажімо, четверту частину покрівлі. Ну, повністю, скажімо, над деякими квартирами. Добре. І вирішимо цю проблему. Я значить, завтра, 7 вересня, ви йдете до них, і тоді ще раз... Добре, на камеру це було сказано, тобто мешканці це все подивляться. О 12 годині ми зустрічаємося. О 12 годині ви до них приходите, знову ж таки, так. Обговорюєте ці питання, і строки виконання, якщо вони, скажімо, погодяться на ваші, узгодите виконання. Строки виконання. Добре, тоді... Наразі все. Саме таким ми побачили своє місто і свою країну саме цього тижня. Наступного тижня буде інша тема, інший погляд, але знову ж таки ми, Ігор Іванович. Та Роксолана, попробуємо це все показати так, як воно виглядає насправді. А сьогодні ми завершимо кофеїн-шоу словами Миколи Яновича Азарова і скажемо просто – до побачення. До побачення.